Тракторист підірвався на міні під Маріуполем. Він вижив, але потрапив до лікарні. А біля Новгородського українські військові зазнали обстрілу із бойової машини піхоти противника. Один армієць загинув, інший поранений. Понад півсотні мін випустив противник у військових біля Красногорівки. Без перестанку гатять і по Авдіївці. Атаки там тривали напередодні від 5 ранку і до 6 вечора. Здійснили 12 прицільних мінометних обстрілів позицій Збройних сил України поблизу Красногорівки, Опитно, Пісків, Авдіївки, Зайцево та Невельського на Донецькому напрямку, Мар'янки та Чермалика на Маріупольському напрямках. Двічі позиції в районі Авдіївки ворог обстріляв з танків та БМП, а близько 18-ї – самохідної артилерійської установки калібру 122 мм.